У 1994 році Олександр Пономарьов – кращий співак року. Друга премія на міжнародному фестивалі «Слов'янський базар». Зараз Олександр Пономарьов працює на власній студії АЕС Рекордс та створює ФМ-радіостанцію у місті Хмельницькому. Я тебе проводжав, місяць твій шлях по землі прокладав, постать твоя зникла у далині, сумно мені. Знову вночі я побачив тебе, ніжну усмішку на твоїх устах, очі
завершення.